У ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють нині команди «Фактів СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Рекордні 12 ракет Росія сьогодні запустила по Миколаєву. Наша система протиповітряної оборони збила 2 ракети. Решта влучила в промислову зону міста. Зруйноване приватне підприємство. Люди, на щастя, не постраждали. В області за добу поранено 5 мирних жителів, повідомили в обласній раді. Росіяни обстрілювали касетними зарядами села на лінії фронту. Пошкоджені приватні підприємства в селах Стара Богданівка та Засілля. Працівники «Миколаївобленерго» потрапили під обстріл, повідомили на підприємстві. Електрики травмовані, пошкоджена машина. Працівники і техніка «Обленерго» не вперше з початку вторгнення потрапляють під ворожий обстріл. Збитки підраховують. Вони перебували в населеному пункті, коли ворог почав обстрілювати місцевість. Двоє електромонтерів отримали незначні тілесні ушкодження. Дісталося і спецтранспорту. Автовишка залишилася без вікон та колес. У Чорному морі в бойовій готовності 2 кораблі російських військ. Вони споряджені 16 ракетами «Калібр». Також чатує один десантний корабель, тож українців просять бути обачними і не нехтувати сигналами тривоги. Велика ймовірність нових ударів, про це повідомляє оперативне командування «Південь». За останню добу наші підрозділи в південних областях виконали 120 вогневих завдань. Зараз уточнюють кількість втрат окупантів. Відомо, що Збройні сили України знищили російський безпілотник «Форпост», який намагався вразити ціль на Миколаївщині. Його приблизна вартість – 7 мільйонів доларів США. На Херсонщині український винищувач вдарив по 2 ворожих складах боєприпасів. Через значні втрати в частинах Східного військового округу Росії проводять активну призовну кампанію. Про це повідомили в Генштабі. Тим часом на Донбасі гаряче по всій лінії фронту. На Слов'янському напрямку ворог перегруповується з артилерії, обстріляв щонайменше 10 ближніх населених пунктів. На Лисичанському та Бахмутському напрямках під вогнем ствольної та реактивної артилерії 20 сіл та міст. Російські війська вирішили провести розвідку бою поблизу Лисичанського желатинового заводу, але наші воїни відбили цю атаку. Окупанти відійшли. З авіації рашисти вдарили біля Калинового та Покровського. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках під вогнем 19 населених пунктів. Серед них Мар'їнка, Авдіївка, Піски, Тоненьке та Вугледар. Окупанти за останню добу обстріляли 12 населених пунктів Донеччини. Загалом зафіксували 19 ударів по області. Найбільше били по Авдіївці. Тут зруйновані 44 цивільні об'єкти. Росіяни вдарили ракетами, артилерією, реактивними системами «Град» та «Ураган». На Луганщині точаться бої навколо Лисичанського нафтопереробного заводу. У місті Сєвєродонецьк, яке окупувала Росія, рашисти полюють на патріотичних людей, повідомляє мер Олександр Стрюк. На щастя, значна більшість евакуювалася. Нині ж виїхати звідти можна лише через окуповану територію та Росію, а потім повернутися в Україну. Кількість загиблих під час ракетної атаки в курортній Сергіївці на Одещині зросла до 21 людини, серед них – дитина. 38 людей мають травми різного ступеня тяжкості, нині всі постраждалі в лікарні. Одна з російських ракет влучила в житловий будинок, ще 2 – в базу відпочинку та дитячий футбольний тренувальний табір. Рятувальники і досі розбирають завали. Пошукова операція триває. Подробиці – далі в сюжеті. Перший вибух у курортній Сергіївці пролунав близько 1-ї ночі. Російська ракета влучила у житлову 9-поверхівку. Більшість людей у цей час мирно спали. Від удару один із під'їздів повністю зруйновано. В іншій частині будинку вибуховою хвилею повибувало вікна та потрощило стіни. Чи наскільки постраждала ваша квартира? Повністю все розбита. Постраждала. Нічого живого немає. Валентин мешкає на 2-му поверсі. Прокинувся з дружиною, коли на них від вибухової хвилі посипалися вікна. Спершу хотіли вибігти на двір, та вихід завалило. На щастя, сусіди почули крики та допомогли вибратися. Там була завалена кухня, не могли. Допомогли тут ребята з вулиці, попросили. Вони розчистили, походу, ми вийшли на вулицю. Всі пожитки та документи лишилися під завалами. Зранку рятувальники дозволили зайти у квартиру та забрати собаку. Які там речі? Там до речей було. Це він би вибіг. Ні документів, нічого, ну а що там осталось. Чому були, тим і вибігли. Я ж потім зайшов та взяв. В одних шортах вистачить. Брюки теж вже хлопці дали.
Ще дві ракети, які минулої ночі росіяни випустили по Сергіївці, влучили у курортну базу та футбольний тренувальний табір для дітей. Роботи ще тривають, перепровіряють рятувальники по поверхам, розбирають завали, роботи ще тривають. По базі відпочинку є інформація про те, що під заваловими ще можуть знаходитися люди. Від ракетної атаки загинула 21 людина, 16 – мешканці будинку. Ще 5 тіл дістались під завалів бази відпочинку. Тут загинув 12-річний хлопчик. Ще у 38 людей травми різного ступеня тяжкості. Наразі вони у лікарні. Двоє поранених перебувають в критичному стані. Я прибув сюди для з'ясування ситуації безпосередньо на місці. Ми бачимо, що ворог підступно атакує нас. В Одеській військовій адміністрації цю ракетну атаку називають терористичним актом. Завтра в області оголошено День жалоби. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько. Факти. ICTV. Єдині новини. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що зберігати обличчя президентові РФ Володимиру Путіну, на що натякають деякі партнери, вже пізно. Особливо після злочинів в Бучі, Бородянці, Ірпені, Маріуполі. За його словами, Росія нині прагне вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, а ще намагається блокувати для України Чорне море. При цьому зазнає втрат. Уже понад 30 тисяч російських солдатів знищила наша армія. Понад 90 тисяч поранені. Дуже багато зниклих безвісти. Турецький президент Реджеп Ердоган найближчим часом поговорить з президентом України Володимиром Зеленським, а також з Путіним. Уточнив, що йтиметься про можливість вивезення українського зерна за кордон. Ердоган зазначив, 20 турецьких кораблів у Чорному морі готові діяти. Тож зателефонує президентові Зеленському, а тоді Путіну, уже після їхніх відповідей, визначатиме подальші кроки. Анкара намагається виконувати роль посередника між Україною та Росією і хоче якнайшвидше зупинити гуманітарну кризу. Адже через заблоковані росіянами морські шляхи неможливо налагодити постачання продукції до інших країн. Російська влада вже хоче змусити бізнес працювати понаднормово, щоб фінансувати свою армію. До Держдуми внесли законопроект про спеціальні економічні заходи при контртерористичних та інших операціях за межами Росії. Тобто пропишуть умови, які дозволять російському уряду внести зміни до законодавства і ухвалювати необхідні владі рішення. Наприклад, дозволити перепрацювання, роботу в нічний час, вихідні та святкові дні, а також обмежувати відпустки. Нагадаю, Росія юридично не перебуває у стані війни, а вторгнення в Україну там називають спецоперацією. Та вже триває прихована мобілізація резервістів. Україна арештувала майно російських корпорацій на суму майже 4,5 мільярди гривень. Ці гроші знайшли в офшорах. Їх могли використовувати для підривної діяльності проти України. Про це повідомляє Національна поліція. Арешт накладений на корпоративні права 9 українських підприємств, а також на 70 об'єктів нерухомості, зокрема комплекси та земельні ділянки. Єврокомісія дозволила державам-членам ЄС тимчасово не сплачувати мито і ПДВ за товари, які відправлятимуть як гуманітарну допомогу в Україну. Діятимуть такі норми до кінця року. Звільнять від сплати додаткових зборів урядові організації, лікарні та благодійні організації. У списку товарів найнеобхідніше, зокрема, їжа, ковдри, намети, електрогенератори. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну понад 14 мільйонів людей, або третина населення України, стала переселенцями. З них понад 6 мільйонів перебувають у європейських країнах. Стратегічна мета України – членство у Європейському Союзі. Відповідну заяву сьогодні під час пленарного засідання Верховної Ради підписали президент Володимир Зеленський, спікер Руслан Стефанчук та прем'єр Денис Шмигаль. Окрім народних обранців, за цим по відеозв'язку спостерігала і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Докладніше про євроінтеграційний парламентський день у сюжеті Василя Сафінюка. З початку повномасштабного російського вторгнення та запровадження воєнного стану Верховна Рада працює, не закриваючи своїх засідань, наголосив на початку сьогоднішнього спікер. За цей час президент виступав з центральної трибуни кілька разів. Сьогодні Володимир Зеленський закликав депутатів максимально зосередитися на виконанні головного домашнього завдання – підготувати Україну до вступу у Європейський Союз. Навіть якщо ви знаєте, що не зберете
аплодисментів тим чи іншим рішенням. Однак, якщо це рішення потрібно для цього складного, важливого європейського шляху нашої держави, ви повинні ухвалити такі рішення. Нині угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом реалізована вже на 63%, нагадав президент. І попереду ще чимало роботи, але її потрібно зробити ідеально. Ми йшли до кандидатства 115 днів, і наш шлях до членства не має займати десятиліття, роки. Ми маємо долати цей шлях швидко, наскільки це можливо. Це залежить від нас. Щоб дати можливість нашим друзям в Європейському Союзі так само швидко, так само консолідовано ухвалити для нас ще одне історичне рішення. Спільну заяву про стратегічну мету держава, президент, спікер та прем'єр підписали на центральній трибуні парламенту. За цією подією спостерігала й президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. По відеозв'язку вона звернулася до присутніх в залі під куполом і наголосила: попереду довгий шлях, але Європа буде поруч з Україною на кожному кроці цього шляху. Також нагадала, що відновлення України та інвестиції потрібно поєднувати з новою хвилею реформ. Ваша країна – ваше майбутнє, і лише ви можете здійснити його. Ви можете змінити цю країну на краще, і це буде ваша остаточна перемога. Вільна, квітуча, жива Україна, суверенна Україна, що нарешті воз'єднається зі своєю європейською родиною. Слава Україні! Після виступу президентки Єврокомісії до зали внесли прапор Європейського Союзу. Після євроінтеграційних питань народні обранці також розглянули і два десятки законопроєктів, а ще вирішили кадрове питання. Парламент проголосував за призначення Дмитра Лубінця на посаду уповноваженого з прав людини. Василь Саф'янюк, Факти ICTV, єдині новини. Відбудувати Україну разом у Брюсселі на засіданні Європейського комітету регіонів створений альянс для відновлення України. Представники різних асоціацій ЄС, міст, країн Євросоюзу відгукнулися на заклик президента Володимира Зеленського про пряме партнерство між місцевими владами України та Європи. Перед присутніми виступив мер Ірпеня, містечка, що стало символом героїчного спротиву та неймовірних руйнувань. Відео, показане Олександром Маркушиним, просто приголомшило. На сьогодні в Україні вже зруйновано або пошкоджено 120 тисяч житлових будинків. Російська агресія завдала збитків на 186 мільйонів євро. Такі вражаючі цифри повідомив європейцям Олексій Чернишов, міністр розвитку громад і територій України. Учасники Європейського альянсу в один голос заявляли наміри допомагати Україні стати на ноги і відновити країну. Сьогодні разом з Асоціацією міст та регіонів ми запустили Європейський альянс для реконструкції України, щоб реагувати на термінові виклики сьогодення і будувати майбутнє. Ми закликаємо усі міста ЄС приєднатися і продемонструвати європейську солідарність конкретними діями. У Запоріжжі увічнили найзнаннішого пса України – патрона. Яскравий мурал із завзятим чотирилапим помічником наших саперів з'явився в одному з районів прифронтового міста. Це вже третій масштабний патріотичний проект місцевого тандему молодих митців, які вже створили актуальні вуличні картини із російським кораблем, що рушає у відомому напрямку, та українською мрією, яку нікому не знищити. На цей малюнок, що осягнув 30 квадратних метрів на стіні трансформатора у Хортицькому районі, використали з 10 літрів фарби, працювали кілька днів. Автори кажуть, це не лише стріт-арт як такий, а насамперед подяка співробітникам ДСНС та українським воїнам. Сказати дякую Державній службі надзвичайних ситуацій за їхню героїчну працю, яку вони роблять. І, звичайно, виразити великі слова подяки нашим воїнам, нашим захисникам, захисницям за те, за спокій, який вони нам дарять благодаря своїй героїчній праці.